Жителі села Дубрівка заблокували в'їзд на сміттєзвалище, що знаходиться біля їхнього села. Люди кажуть, їм увірвався терпець. На дворі постійний сморід, а відходи вітер розносить по полях та дворах. Рано встаємо, дихаємо мусором, вечором лягаємо з мусором, куча крис ходить уже по селі, як люди, куча ворін розносить цю всяку заразу, хворобу з мусорника. Ми хочемо, щоб мусорник закрили, районний. Попросили, там запит надали, написали активну заяву, прямо після договора назбирали і віддали до державної адміністрації. І ми хочемо, щоб нам дали копію документів, на якій основі чого був цей договір складений, договір про надання 10 гектарів землі. Це додатково, що тих 4-7 гектарів, які вже були під цю звалку. І ми хочемо подавати в суд на розривання договора із екоіром в односторонньому порядку, тому що умови договору не виконуються. Люди розуміють, що забрати сміття із полігона неможливо, але просять, щоб його звозили сюди хоча б в меншій кількості. Цей мусорник тут не зараз створений, але було мусорник лише сільський із Іршави. Зараз зробили його районним. Місцеві чули інформацію про те, що полігон невдовзі мають розширити, тому іншого виходу, як перекриття в'їзду для вантажівок, що звозять побутові відходи, не бачать. Первоначально було 4-7 гектарів виділено для сміттєзвалищ. Потім рішили, треба ще нам гектари, бо ми хочемо розширятися. Щоб вилучити сільськогосподарські землі, вони написали просьбу, треба розширити кладбище якоби. От з таким макаром ми дістали 10 гектарів на кладбище. Два місяці, вроді би, то так подержало. Рішили, що не треба нам кладбище, давайте буде мусор. То є бізнес. Но для них, а для нас – смерть. Про кількість вантажних автомобілів, загальну площу сміттєзвалища та чи дійсно планується розширення, дізнались у одного із засновників фірм «Екоір». Маємо 4-7 гектара для розвантаження площа. І було нам виділено 10 гектарів для будівництва. На протязі дня десь 2-3 машини, інколи, можливо, і 4, бувають сміття. Сміття звозиться з Іршавського району, з міста Іршава. Працюють тут товариство «Екоір», підприємець «Дешко», тепломістофірма і деякі сільські ради. Сюди нам привозять сміття, з ким є заключені договори. Люди кажуть, «Екоір» обіцяло запустити лінію із сортування сміття, пакувати його в касети та вивозити, але, за їх словами, не робиться нічого. Засновник товариства «Екоір» пояснив, чому. 10 гектарів нам виділено від початку було під будівництво. Ми там нічого не здійснювали, тому що на даний час у нас фактично нема коштів «Екоір». Це все ми опираємося в інвестиції із Словакії. Станом на сьогоднішній день інвестор інвестував 800 тисяч євро у техніку, у всі роботи, і тут ми зупинилися, тупо зупинилися. І відтоді нічого не робиться, все залишилося на тій стадії, на якій було розпрацьовано. В Дубрівці кожен житель має колодязь, воду з якого п'ють і використовують для приготування їжі. Люди занепокоєні, чи не призведе це до спалаху хвороб, адже сміття перегниває і забруднює підземні води, які використовують жителі Дубрівки. Проблема залишається актуальною і жителі не збираються відступати. Крім цього, людей спіткала ще одна біда. Сьогодні зранку на сміттєзвалищі почалась пожежа. Очі заливали сльози і горло давило. Ви розумієте, то не може бути круто. Площа загоряння становить 100 квадратних метрів. Гасили вогонь 15 рятувальників та 3 одиниці техніки, а також бульдозер. Дима вже нема, але утворилися шахти, що можуть виникнути пожежі знизу. Зато не даємо повернення підрозділів, будуть працювати, поки повністю пожежа не буде ліквідована. Яка причина загорання та хто до цього причетний, наразі невідомо.